Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Sharkus. І сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти криптовалюту абсолютно без наших вкладень, точніше на аєродропах. Якщо ви хочете взагалі нічого не вкладати, тобто ні копійки своїх грошей ви не вкладаєте, ви почнете заробляти криптовалюту з того, що ви робите процесинг і твіт у вашому твіт-аккаунті, потім ви можете підписатися на різноманітні телеграм-канали, і за все це вам будуть безкоштовно давати криптовалюту. Зараз про це все ми поговоримо. І також зараз я проведу розіграш, тобто ви знаєте, хто вже є в моєму телеграм-каналі. Я проведу розіграш, все, що буде потрібно зробити, це підписатися на мій основний телеграм-канал, і я розіграю 15 місць в своєму закритому телеграм-каналі, де я даю безкоштовні сигнали на Binomo. Ви побачите, хто виграв, і ось ці 15 людей напишуть мені в мій інстаграм-аккаунт, і тоді я вже їх добавлю в свій закритий телеграм-канал. Перейдемо до ось цього рандомайзеру, який буде видавати нам ось такі рандомні числа, тобто щоб не було ніяких там претензій, що я когось додавав спеціально і так далі. Так, давайте подивимося, скільки в моєму телеграм-каналі коментарів. Бачимо 44 коментаря, і всі ці люди мають брати участь в моєму розіграш. Беремо 44 і кількість переможців ми виберемо 15. Так, без повторів, щоб не було такого, що одна людина там могла виграти два рази. І давайте я нажму згенерувати число. Я нажимаю згенерувати і бачимо, що є 16, 28, 9, 6, 20, 36, 8, 7. І давайте просто по черзі зараз пробіжимося. Значить так, перший переможець, це є 16 місце. Ми переходимо в наш телеграм-канал, тут є коментарі, нажимаємо на коментарі, давайте гортаємо. І з самого початку починаємо рахувати. Значить так, 16 місце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. На Наталі ми зупинилися. 12, 13, 14, 15, 16. Ось він, один, там три якісь палички, 4, 1, 1. Коротше, ось цей учасник. Дві одинички на фотографії, перший переможець. Він пише, він написав, бере участь, ось, і я його додам в свій телеграм-канал. Зараз я відео записую, і скрін свого екрану також записую, тому в кінці я додам. Давайте я скорше буду записувати, щоб не затягнути це відео на 20-30 хвилин. Так, другий переможець, це є 28 число, гортаємо знову ж таки вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, знову ж таки. 11, знову ж таки Наталі зупинилися, 12, 13, 14, 16, 16, 17, 19, Іванка, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Ангела, 26, 27, 28, ННН, 19, ось дана людина, другий переможець. Знову ж таки, переходимо до третього нашого переможця, цифра 9, вертаємося вниз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, далі Юсик виграє також, не знаю, хлопець з дівчина, скоріше всього дівчина, ось, не знаю, можливо, просто картинка така, наступний переможець 6, гортаємо вверх, є 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, масонський, я, 3 плюса, ось він залишив коментар, він наступний переможець, це і четвертий, далі номер переможця буде 20, ми йдемо спочатку, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Наталя 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20 Богдан Когут. Поставив 3 плюса, наступний наш переможець, 25-й, виходить, по рахунку, далі 36 число, гортаємо вверх, і починаємо рахувати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Наталя 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, Оксана поставила 3 плюса, ось вона, будь ласка, напишіть мені інстаграм-аккаунт, підтвердіть, що це дійсно ви, ось, і я вам дам стрілочку на свій телеграм-канал, це також стосується всіх. Всі, хто виграли, пишіть мені в мій інстаграм-аккаунт, я вас додам, але потрібно підтвердити, що це реально ви і це реально ваш коментар. Знову ж таки, шостий переможець є, далі сьомий переможець по номеру 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рома поставив 1 плюс, також переможець. Далі гортаємо нижче, точніше це є перший. І людина Лук, чи Лак, правильно як читається. Я залишив вам повідомлення, можна дати мені свій телеграм-канал. Бачимо, вона хотіла мій телеграм-канал, і вона туди потрапить. Тобто, будь ласка, напишіть мені в мій інстаграм-аккаунт, я вас обов'язково дам. Далі, переможець під номером 9 знаходиться на 7-й позиції. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Мар'яна, хочу брати участь. Плюс. Також Мар'яна перемагає в цьому конкурсі і потрапляє в мій телеграм-канал. Далі нам потрібно дорахувати до номера 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 32-33. Богдан, беру участь, також виграє. Ось Богдан, напишіть мені також, щоб я вам скинув ссылку на ваш телеграм-аккаунт. І тепер це було 33, далі під номером 4, 11 переможець. Там вверх, 1, 2, 3, 4. Савік Манзі, хочу брати участь, і він також перемагає. Далі 12, 12 переможець під номером 39.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 37, 38, 39. Вася, хочу, перемагаю також в цьому конкурсі. Далі номер 23. Гортаємо вверх. Номер 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20 і потім є. 22-23. Євген, беру участь. Я хочу брати участь, також перемагай. Далі. 14-й переможець, 12-й. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Оксана Клин, хочу також перемагай. Тобто її коментар, хочу також перемагай. І послідній переможець під номером 35. Аж в самому кінці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. І Юля, послідній переможець, нас бачимо, що 15 місце, 35 номер. Ось вона, Юля. Друзі, я нічого тут не накручував, ніяк не підлаштовував, тобто мені немає різниці, хто потрапляє в той телеграм-канал і так далі. Тобто всі ці люди, які перемогли, ви зараз себе бачили, пишіть мені в мій інстаграм-аккаунт. Я, звичайно, що перевірився це по відео, побачу, чи ви є переможець. Ви також пишіть, яке у вас місце, ваш нік, скидайте скрін, що це дійсно ваш аккаунт в Телеграмі, ось, і я вам дам ссылку у свій Телеграм-канал. Ось так все просто. Вітаю всіх, хто перемогли в цьому конкурсі, скажімо так, чисто символічний конкурс, ось, нічого там такого немає, ось. Просто можете побачити, чи получиться вам там заробляти гроші, можете починати на демо-рахунку, як хочете, так і пробуйте. Получиться, можете пробувати заробляти вже на реальному рахунку. Знову ж таки, я кажу, через свій власний страх і ризик. Ось. А ми переходимо, друзі, до нашого заробітку, як заробляти на безкоштовній роздачі криптовалюти. Ось, бачимо, це є мій сайт, я вже декілька відео записував про це. Завжди казав, що буду закидати сюди аєродропи, витягував, і тепер почав закидати. Сьогодні я закинув 3 аєродропа безкоштовних, тобто ви просто заходите, переходите по силочці, далі вас перекидає на даний момент по ось цих нових аєродропах на телеграм-канал, виконуєте простесеньке завдання, підписуєтесь, ставите лайки, твіти і так далі, вам за це нараховують гроші. Давайте перейдемо до цієї вкладочки. Певно, що більшу частину цього відео займе розіграш, але нічого страшного, я постараюся якось там прискорити, щоб вам не було нудно і ви нормально подивилися це відео. Далі просто переходимо на ось цю вкладку, безкоштовна роздача криптовалюти, бачимо, є ось такий опис, далі бачимо, що пише, це є така криптовалюта, даний аєродроп, що ми можемо зробити з цього аєродропу, просто щоб підписатись на різноманітні твіттер-аккаунти, далі телеграм-канали і так далі, ми просто за все це можемо заробити $12. Дата виплати наших грошей буде в грудні, і бачимо інструкції, як пройти даний аєродроп. Звичайно, що я плюс на цьому ще заробляю, тому що показується рекламка, але бачимо, ми читаємо, що потрібно робити. Якщо вам важко буде проходити даний аєродроп, просто відкриваєте в одному вікні, наприклад, ваш браузер, далі відкриваєте ваш телеграм-канал, все це читаєте, ось. І поступово по інструкції виконуєте даний аєрдроп. Все, друзі, нічого складного тут немає. Бачите, також прочитаєте, що таке аєрдроп, чому вигідно проводити дані аєрдропи і так далі. Далі, наприклад, знову ж таки перейдемо в криптовалюту, безкоштовна роздача криптовалюти. Далі, давайте гарнемо вниз. Ось така нова роздача криптовалюти, також це сьогоднішній пост. Бачимо, що на даному аєрдропі ми можемо заробити $80. І, друзі, це тільки за те, що ви підписуєтесь на телеграм-канал, ставите лайки, твіти і так далі, вам за це заплатять $80. Звичайно, що вам заплатять в усій криптовалюті, але це приблизно плюс-мінус буде рівнятися до $80. Звичайно, що після того, коли криптовалюта вийде на ринок, вона може впасти, вона може навіть ще вирости, тому це вже все залежить від вас. І час виплати з даного аєрдропу буде 30 жовтня. Бачимо, що також гортаємо нижче, тут є ссилочка на те, щоб перейти на даний телеграм-канал, і далі вся інструкція, як пройти даний аєрдроп. Нічого складного немає, бачимо, що тут просто потрібно скопіювати Binance Smart Chain гаманець, тобто адрес, і вставляєте. Там, друзі, все буде зрозуміло, будете проходити по інструкції, там, звичайно, що все буде на англійській мові, але я ось тут, бачимо, переклав, ви все можете читати, відкрити у двох вікнах, наприклад, ваш браузер, далі відкриваєте ваш телеграм-канал, нажимаєте, дивитесь і так проходите аєрдропи. Друзі, я буду старатися, звичайно, що кожного дня публікувати нові аєрдропи, тому я бачимо, що бачите, що вже трошки налаштувався, закинув 3 аєрдропи, тому що не публікував кожного дня. Я надіюся, дасть мені якусь мотивацію, що більше людей буде переходити на мій сайт, писати якісь позитивні коментарі. Звичайно, що це для мене дуже приємно, тому що ви заходите, я також цього ще заробляю, тому що тут є рекламки, і якщо хтось навіть там нечайно нажав на одну рекламку, я все одно з цього заробляю якусь певну копійку, і це мотивація, друзі, це мотивація кожного ранку вставати,
шукати якісь класні схеми заробітку для того, щоб ви могли заробляти без вкладень. Взагалі ніяких вкладень немає. Не переживайте, що ви втрачаєте якісь ваші гроші зароблені і так далі. Тут може заробити і школяр, і люба людина, яка хоче заробляти. Тобто не кажіть, що не можна ніде заробити, тому що попереднє відео набрало досить багато дизлайків. Не знаю, звідки так, у мене це перший раз. Тобто чи хтось накрутив, чи як це було. Ось не знаю, як це сталося, але все одно бачив, що дуже багато дизлайків було. І всі хочуть заробляти там з нуля, без вкладень, там 1000 гривень, 2000 гривень в день, там за 2 дні. Ось ніде ви не заробите, друзі, без вкладень 1000-2000 гривень в день чи навіть за 10 днів. Ось дуже важко буде заробити без вкладень. Але ось на криптовалюті, я думаю, що це більш-менш реально. Головне, щоб ви були везучим і виконували всі ці умови, не лінувались підписатись, наприклад, на Twitter-аккаунт, на Telegram-канал і так далі, виконувати всі ці процесинг умови, аєродропи, тобто. І ви зможете тут реально заробляти там в доларах уже плюс-мінус, якщо вам повезе за місяць назбирати там 200-300 доларів. Ось така простесенька схема, друзі, тому час від часу можете кожного дня заходити на мій сайт, вибирати ось вона криптовалюта, безкоштовна роздача криптовалюти AirDrop. І тут будуть кожного дня публікуватися нові сайти, нові роздачі криптовалюти. Вся інструкція буде в кожному з цих постів, просто переходимо, далі бачимо, що буде інструкція, як пройти AirDrop. Читаємо, проходимо, якщо вам не зрозуміло, і за це получаємо наші гроші. Ось таке відео вийшло, друзі. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Це для мене максимально крута мотивація, коли я заходжу, бачу нові перегляди, бачу нові підписки, коментарі. Звичайно, що максимально круто, коли бачиш позитивні коментарі в себе під відео, і це мотивує працювати над своїм YouTube каналом і допомагати вам заробляти гроші в інтернеті. Ну і звичайно ж самому заробляти гроші в інтернеті. Я завершую, друзі, всім пока, до наступного відео.